И сейчас мне бы хотелось предоставить слово человеку-легенде, тому, кто стоял у истоков, определял позицию Украины у истоков крупных международных проектов. Это министру экологии Украины в 2005 году Юрию Ивановичу Костенко. Не слышно, Юрий Иванович. А так, чуєте вже? Ви мене чуєте? Чуємо. Дякую. Вітаю всіх учасників круглого столу. Щиро дякую за можливість долучитися до цієї надзвичайно важливої дискусії. І якраз поділитися своїми думками щодо того, як, на мій погляд, варто було б далі йти дорогою щодо перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему. Дійсно, під час унікальних переговорів, які здійснював український уряд із Великою Сімкою та Європейською комісією у 1995 році, що завершилися підписанням у Канаді меморандуму щодо закриття до 2000 року Чорнобильської атомної станції, а також затвердження плану дій, як цього досягти. Ключовим елементом цієї програми, звичайно, було питання фінансування. З яких джерел, яких ресурсів має фінансуватися ця унікальна проблема не тільки для України, а й для всього людства. Дуже складні були переговори, скажу відверто, тому що західні країни були готові надавати Україні будь-яку допомогу в будь-який термін, але на умовах кредитування. Враховуючи той стан економіки на початку 90-х, відсутність джерел реального фінансування з боку держави на такого роду масштабні проекти, я наполягав на тому, щоб принципи фінансування проєктів, які увійшли в план дій, а це не лише перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему, це також і все те, що стосувалося зняття Чорнобильської атомної станції з експлуатації, створення відповідної інфраструктури і також інфраструктури для колосальної кількості високо- і низькоактивних радіоактивних відходів, утворених під час Чорнобильської катастрофи. Все це вимагало інших підходів, на які тоді не було відповіді. Отже, в результаті дискусій програму щодо зняття ЧАЕС з експлуатації було розділено на проекти, які будуть прибутковими, це, зокрема, введення нових енергоблоків замість чорнобильських, тобто компенсуючі потужності. А от все, що стосувалося перетворення у безпечну систему і самої ЧАЕС, і об'єкту укриття, то ці фінансові ресурси Захід взяв на себе зобов'язання виділяти в Україні не на основі кредитування, а на основі безвідплатної допомоги. Це було унікальним для тогочасної української політики досягненням, і саме виходячи із цих принципів, закладених у Чорнобильському меморандумі, і розпочалася підготовка. Спочатку це фонду у Європейському банку реконструкції і розвитку, а далі на Генасамблеї ООН у 97-му році, 20 листопада, президент України Леонід Кучма, віце-президент Ел Гор провели першу конференцію донорів на полях Генасамблеї ООН. 38 країн, наскільки я пам'ятаю, тоді вперше оголосили про свої внески у Міжнародний Чорнобильський фонд. Саме з цього і почалася історія фінансування цієї унікальної програми.
Хочу нагадати, що під час переговорів я постійно наголошував на тому, що вся програма щодо перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему може бути завершена лише тоді, коли всі без виключення ядерні матеріали, і високоактивні, і низькоактивні, будуть захоронені у відповідності до вимог МАГАТЕ і міжнародних документів. І саме такий підхід і позиція України дозволила розбити на етапи проекти, які стосувалися вирішення як проблем Чорнобильської АЕС та зняття її з експлуатації, так і проблем перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему. Так, дуже було багато дискусій, чи доцільно витрачати величезні кошти на створення нової арки, про що вже згадували учасники круглого столу. Можу сказати абсолютно чесно і відверто, я був прихильником пошуку рішень, які б одразу дозволяли ресурси максимально використовувати для пошуку шляхів вилучення паливно-міських мас і ядерних матеріалів із зруйнованого реактору. Але ця тоді пропозиція не знайшла підтримки, і сьогодні ми маємо новий confinement, об'єкт укриття. Два. Отже, на мій погляд, яким чином потрібно далі рухатися у темі пошуку фінансових ресурсів, які потрібні для наступного етапу робіт, передбаченого меморандумом, це перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему. В першу чергу я пропоную вашому високоповажному зібранню за результатами обговорення звернутися до президента України із пропозицією призначити уповноважену президентом особу для ведення подальших переговорів щодо наповнення фонду для реалізації етапу робіт в об'єкті укриття, тобто вилучення паливо міських мас. Чому важливий статус переговорника? Я отримав від тодішнього президента Кучми такі повноваження, і це дозволяло мені проводити переговори з різними країнами на самому високому рівні. На превеликий жаль, сьогодні такої особи, наскільки я знаю, немає, а відтак переговорний процес іде, як на мене, не зовсім тим шляхом, який потрібен для такої важливої проблеми, як проблема виведення з експлуатації Чорнобильської атомної станції та перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему. Друге, потрібно звернення Верховної Ради України до парламентів Великої Сімки і Європейського Союзу із проханням сприяти тому, щоб уряди цих країн повернулися і активізували тему перетворення об'єкту укриття в екологічно безпечну систему, а відтак почали думати щодо наповнення фонду відповідно міжнародного. Третє, потрібно, щоб президент дав завдання Міністерству закордонних справ України з тим, щоб він підготував переговорний майданчик для того, щоб провести такого роду переговори. І це все має відбуватися на високому політичному рівні. Я це особливо хочу підкреслити. У всіх важливих етапах і переговорів, і безпосередньо прийняття рішень брав участь і президент тодішній Леонід Кучма, і я як уповноважена особа від президента Кучми. Ще одне важливе, як на мене, дійство потрібно зробити для того, щоб далі ефективно рухалася ця тематика. Від того, як український уряд буде звертати увагу на всі ті проблеми, які сьогодні залишаються під новим саркофагом, саме від цього і буде залежати позиція західних країн. Якщо в Україні на рівні міністра, президента, прем'єр-міністра не буде постійних нагадувань Заходу про їхню не просто відповідальність, а їхні зобов'язання
у відповідності до меморандуму, який було підписано в 95-му році, то, ви знаєте, Захід буде робити вигляд, що все гаразд, проблеми не існує і не буде тим більше шукати кошти для вирішення цієї української проблеми. Тому зараз настав той час, коли знову треба активізація на всіх рівнях – політична, інформаційна, громадська – з тим, щоб підняти актуальність цієї проблематики щодо зруйнованого саркофагу, під яким залишається, я умовно називаю це, але свого роду ядерна бомба в неконтрольованому стані, то до тих пір, поки в Україні не набуде ця тема нової актуалізації, очікувати, що Захід знову прийде і буде казати, що ще вам зробити і чим вам допомогти у цій тематиці, сьогодні світ має надзвичайно величезну купу проблем, починаючи від пандемії, криз різних, війна Росії проти України. Тому ця тематика – це тематика, яку треба нам з вами підняти знов на державний рівень. Тоді, як на мене, і можна очікувати іншої реакції Заходу на наші прохання допомогти у фінансуванні. Дякую за увагу. Спасибо, Юрій Іванович. Ми, безусловно, внесем ваше предложение в итоговое обращение по результатам нашего круглого стола.